Вітаю вас, друзі! Учора старий маразматик Владимир Путін виступав перед своїми депутатами і одночасно погрожував країнам Заходу війною. І ось найкраща та найзмістовніша частина його промови. Зібралася собі банда старих поїхавших придурків, які хочуть знищити увесь світ, просто тому що цей світ не російський, і слухали свого фюрера. Але слухали якось не дуже уважно і місцями засинали. Прекрасну нарізку зробив Богдан Амосов. Все мы уже убедились, что этот формат полезен и востребован. Координируя разработку законов, следуя принципам федерализма, Совет способствует сбалансированному развитию. Не должно быть так, что мы с вами сказали что-то в публичную сферу, а потом все это повисло. Люди ждут, и ничего не происходит. Влияние парламента, а это очевидно совершенно, просто очевидно, ми укріпили наш парламентаризм. Традиційно закликаю вас підписатись на мій канал, натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами детальніше про ту ахінею, яку ніс Владимир Путін. Він вже вкотре заявив, що усі цілі його війни проти України будуть досягнені. І в цій зв'язі хочу вновь підчеркнути, всі задачі спеціальної воєнної операції, проводимої нами на Донбасі і Україні, начатої 24 февраля, будуть безусловно виповнені. Тільки от які саме це цілі, це питання іще відкрите, тому що у російських нацистів вони постійно змінюються. Главное для нас – защитить Российскую Федерацию. Чтобы украинский народ был независимым. Главные цели – освобождение Донбасса. Защита людей. Знищити усю Россию, яка была створена поблизу наших кордонов. What? Що? Головне, щоб росіянам було іще чим дійти до цих самих цілей, тому що ноги закінчуються. Этот, Лер, как там? А, я на каучі, як? Ее нет. Все поставленные задачи, как я уже сказал, будут решены. Далі калейдоскоп маразмів у виконанні божевільного діда продовжився. Нужно чётко осознавать, что наши солдаты и офицеры предотвратили реальную опасность, которая уже нависла над нашей родиной. Чекайте, тобто він, створивши небезпеку для Росії, розв'язавши війну, а точніше нове вторгнення, розпочавши проти України, насправді прибрав будь-які небезпеки? Геніальний стратег! Своїм мужеством, рішимостю, героїзмом вони упреділи масштабний конфлікт, який розвернувся би на нашій території, але вже по чужим сценаріям. До того, як російські нацисти розпочали вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року, на самій Росії було усе спокійно. Але після того чомусь місцями щось на Росії почало вибухати. Це і є те саме предотвращення, як казав Путін. Ну і ніхто не обіцяв на самом деле, що буде все чисто, безупречно, і по нашій території ніхто не попытається нанести удар. Вау. Та насправді ілюмінати, масони і черепашки-ніндзя хотіли знищити Росію просто тому, що вона існує. Така самостоятельна, чому вони це робили? Тому що така самостоятельна, большая, огромная даже по їх представленням страна не нужна. Вони полагають, що вона представляє для них просто по факту своєго существування опасність. Десь я подібне вже чув від іще одного великого денацифікатора, як і Путін. Ще 1936 року Черчилль заявив, що Німеччина знову стає занадто сильною, і тому її слід знищити. Як би там не було, а закінчать вони однаково. Також Владимир Путін почав вже вкотре нити від застосованих проти Росії санкцій, які, виявляється, були застосовані ні за що. Да, іноді просто без всяких предлогів внедряли все нові санкційні обмеження.
От просто так були застосовані санкції проти нещасної Росії. Вона ні на кого не нападала, не окуповувала Крим, не окуповувала Донбас, не починала вторгнення 24 лютого. До цього вона не нападала на Грузію та не нападала на Молдову. Просто от хтось захотів і застосував проти бідної нещасної Росії санкції. Кстати, сьогоднішні плани економічного удушення також провалились. По-перше, якщо він це каже, то це означає, що санкції, які були застосовані проти Росії, усе ще недостатньо. Треба більше. Ну а по-друге, росіяни і справді мужньо та героїчно протистоять санкціям з боку Заходу та вживають відповідних заходів. Б'ють просто таки у серце проклятим американцям та європейцям. Поднявшись на уровень второго этажа, рабочие откручивают крепление на вывеске сельского магазина. Несколько секунд, и в уральской глубинке наступает закат Европы. Як тобі такі контрсанкції, а, Європа? Из года в год нагло, бесцеремонно превращали соседнюю с нами страну, Украину, в антиросію. Просто такий феєричний дегенерат. Тому що він сам своїми діями, війною проти України, почав робити з України антиросію. Його дії до цього якраз і призвели. Але у всьому винен Захід. А затем, звісно, довели й до столкновення, до прямого столкновення. Підтолкнули Україну к прямому столкновенню з Росією. Зрозуміли, це усе Захід винен у тому, що Росія напала на Україну. А можливо, навіть сам Путін є агентом ЦРУ або МІ-6. Ну а далі Владимир Путін почав погрожувати ударом тому самому Заходу. Правда, робив він це дещо плутано та підглядаючи у папірець. Если кто-то, подчеркну еще раз, если кто-то вознамерится вмешаться в происходящие события со стороны, то они должны знать, да, и будут создавать для России неприемлемые для нас угрозы стратегического характера, они должны знать, что наш ответ на встречные удары будут молниеносными, быстрыми. Я перекладу. Він каже, що якщо хтось буде цьому психопату заважати вбивати українців, то він готовий вбивати тих, хто буде йому заважати. Тільки от чи витримає він відповідь? У нас є для цього всі інструменти. Такі, якими не може зараз похвастатися ніхто. А ми хвастатися не будемо. Ми будемо їх використовувати, якщо потребується. Я отримав відео однієї надсекретної російської розробки, яку Владимир Путін готовий особисто використати проти Заходу. В Петербурге придумали танк, аналогов которому не было, и прямо скажем, надо же было до такого додуматься. Вы видите, там боец у меня нарисован со спущенными штанами, и он в контейнерах как раз, извините, опорожняется, значит, готовится к заряжанию боеприпаса и выстрелу. У нас есть для этого всі інструменти. І хочу, щоб всі об этом знали. У будь-якій нормальній країні після такої заяви президента його би вже відправили у відставку або скинули б за допомогою протестів. Але це ж Росія, це ненормальна країна, тому після заяви Путіна про те, що він готовий атакувати інші держави, йому там стали аплодувати у цьому недорейху. Всі рішення у нас на цей счет прийняті. Ви щойно могли бачити зібрання живих мерців. Та я маю зауважити, що це далеко не перші погрози країнам Заходу з боку російських посадовців. Тому що буквально учора представниця російського МЗС Захарова прямо казала, що Росія може завдати удару по території Британії. Її у цьому підтримав божевільний зрадник України і майже громадянин Російської Федерації Ілля Кива. Ну і на російському телебаченні 24/7 вже кричать про третю світову. Або ми проігруємо на Україні, або починається третя світова. Лично я вважаю найбільш реалістичним путь третьої світової. По суті, ми знаходимося в стані третьої світової війни. Ну і саме головне, це третя світова війна, тепер офіційно. Пропагандистка Сімоньян також не соромлячись каже про ядерні удари.
самое невероятное, что в конце концов все это закончится ядерным ударом, мне представляется все же более вероятным, чем вот такое развитие событий. Загинути від ядерного удару мріє не тільки Сіманьян, а й пропагандист Соловйов, тому що він думає, що він потрапить до раю. К ужасу моєму. С одной стороны, с другой стороны, к пониманию, что, ну что, значит так. Знаешь, меня... Но мы-то в рай. Да. Меня... Они просто сдохнут. Російська Федерація – це країна схиблених психопатів, які готові воювати мало не з усім світом, навіть якщо сама Російська Нацистська Федерація буде при цьому знищена. Тому, друзі, ми із вами маємо усвідомлювати, що ми сьогодні є щитом цивілізованого світу, який захищає інші країни від оцієї орди. І саме тому західні держави мають відмовитись повністю від російського газу та нафти і мають нам іще більше допомагати. Тому що якщо оцих нацистів не буде зупинено в Україні, завтра, післязавтра вони знищуватимуть вже людей у Європейському Союзі або у Сполучених Штатах Америки. Та ця війна для Російської Федерації буде останньою.